Співачка Ольга Горбачова відправляється в тур з незвичайною фотовиставкою. 7 життів жінки. Вона особисто відвідає кожну з них, щоб поспілкуватися з українськими жінками на вічні теми любові, жіночої сили і щастя. Фотопроект є спільним з самобутнім українським фешн-фотографом Геннадієм Черномашенцевим. Ця виставка не про ролі, які жінки можуть грати як актриси. Вона створена за набагато більш важливими мотивами. Вона про те, як повноцінно реалізуватися у всіх жіночих проявах – господині, коханки, партнера, дружини, матері, музи, творця власного життя, прокоментувала ідею сама Ольга. Виставка «Сім життів жінки» відбудеться у 7 містах України – Київ, Івано-Франківськ, Львів, Харків, Херсон, Одеса і Дніпропетровськ. У нашому місті зустрічаємо Ольгу Горбачову 5 грудня. І маю ще цікаву інформацію. Гості презентації побачать секретне відео співачки, яке досі не виходило в світ. Я думала, что проживу обычную жизнь. Что у меня будет фигура по наследству, работа по образованию, жизнь по расписанию, любовь по привычке. Это все происходит у нас, женщин, от нелюбви к себе. Когда во мне стала просыпаться любовь к тому, что я делаю, к тем, кто рядом, все начало меняться. Фигура, отношения, лицо, творчество, дети. Я очень хочу увидеться с женщинами в наших городах и рассказать им о том, как с любовью изменить свою жизнь, своих мужчин и саму себя к лучшему. Нам нужно встречаться и делиться любовью.